Практичне навчання у нас відбувається в Старому Лисці, там дуже великий полігон в Івано-Франківській області. З'їжджаються туди всі частини західного територіального управління. Стріляємо нічні, днівні стрільби, це в Русі робиться. В зв'язку з цим карантином, то наші навчання проходили на базі військової частини. І останні два дні ми поїхали в Львівську область, село Раківець, на стрільби. Екіпаж нас три чоловіка, це водій-механік, командир машини я і навідник. Навідник, функція його – це вести влучну стрільбу, командир – командувати. Подійовець, саме тяжче – це водити, крутити ту машину.